Як Леля танцівницею стала. Частина перша. Усім привіт! Я маленька україночка, а живу я в Запоріжжі, місті славетних козаків. Познайомимося! Мене звати Леля. Ви запитаєте, чому таке незвичне ім'я? Та все дуже просто. Народилася я навесні, коли дзвінко співали пташки. Пригрівало тепле, ласкаве сонечко, весело шуміли струмки. Оживала природа та розквітало все навкруги. Ось це все і означає моє ім'я. Я маю чудову сім'ю. Маму, тата і найкращого друга. Песика на ім'я Річард. Але я називаю його їжачком. Бо коли береш Річі на ручки, він згортається в клубок і робить ось так. У вихідні дні ми з родиною обожнюємо ходити на острів Хортицю. Як там красиво! Хортиця – це одне з семи чудес України. Тут ти можеш прогулятися лісом, відчути запах степу, помилуватися скелями, побачити могутню річку Дніпро, зійти на курган та спостерігати за величним Дніпрогесом. Але найбільше мені до вподоби – ходити в музей запорізьких козаків. Це місце досконало нам показує, як жили козаки в минулому. Цього разу ми потрапили на виставу кінного театру. Було дуже файно! Козаки стрибали на конях, виконували різні трюки, показували видовищне бойове мистецтво з використанням середньовічної зброї, влаштовували вражаючі козацькі ігри та розваги. Я затамувала подих і подумала: нічого собі, круто, оце так! А потім один із козаків запитав: «Панове, чи серед чоловіків є найвідважніший козак?» «Так, є!» – гучно промовила я. «Це мій тато!» Я взяла татову руку і почала тягнути її догори. Але татку засоромився і спочатку не хотів іти. «Тату, тату, ти ж в мене такий сміливий та сильний!» Річард теж почав підштовхувати лапкою тата. «Ну що ж, це я!» – промовив тато та пішов. Його поставили у центр майданчика, вдягли на голову папаху – це такий козацький головний убір. Дали в руку тоненьку гілочку та сказали підняти її убік. Головний козак відійшов далеко назад, взяв до рук канат під назвою «батіг» і… Я так злякалася і від страху закрила очі! Ой, лишенько, я боюсь! Річард теж протулився до мене та почав тремтіти. «Не бійся, лялечко», – прошепотіла мама. Я відкрила одне око і побачила, як козак одним помахом руки збив гілку. «Фух!» – видихнула я з полегшенням. Усі глядачі почали аплодувати. Я вибігла до тата і міцно-міцно обійняла його. «Татусю, рідненький мій, я так тебе люблю і дуже пишаюся. Ти в мене найхоробріший, найсміливіший та найкращий татко у світі. І я тебе люблю, моя крихітка Леля», – сказав тато. По закінченню вистави ми зробили з козаками селфі на згадку та пішли гуляти далі. Десь вдалині лунала музика, і ми вирішили подивитися, що ж там відбувається. Підійшовши ближче, ми побачили, як на сцені дітлахи танцювали в українських костюмах.
мамо, а як у них так гарно виходить танцювати? І взагалі, що це за танець такий?» – запитала я у мами. «Це український танець гопачок. А щоб так вправно витанцьовувати, треба багато вчитися», – відповіла мені мама. «Ой, чому там вчитися? Скік-скок і готово! Я теж так вмію! Ось, дивись!» І я почала танцювати приспівуючи. «Гоп-гоп-гопачок, затанцюю, козачок, чобітками тупочу, наче пташка я лечу!» І так закружляла, а річик почав хапати мене за ногу, що я аж впала. Бу-бум! «Ох, Лелю!» – нашепотіла мама, піднімаючи та обтрушуючи мене. «Щоб так рухатися, треба займатися в спеціальній студії танців, де вивчають основи народного мистецтва». «Мамо, тато, а відведіть мене, будь ласка, в таку студію!» «Добре, дорогенька!» – усміхнулася мама. «Завтра і підемо!» Сповнена прекрасними емоціями від прогулянки, я прийшла додому. Лягла спати і з нетерпінням чекала, коли настане ранок, аби моє бажання навчитися танцювати скоріш здійснилося. Далі буде.